Ми знаємо такий розпис, як Петриківський розпис, так, як знаємо, як наш в області Самчиківський розпис, вже відомий добре Яворівський розпис. А от Подільський розпис, він мало відомий, він трохи забутий, і ми хочемо його відродити в нашій області, щоб наші художники, наші майстри народного мистецтва використовували ці зразки в своїх художніх творах.